Музична країна на Монастирському острові. У Дніпрі стартує перший крос-культурний фестиваль «Безвіз». Його організують у співпраці з командою іншого фестивалю «Файне місто». «Безвіз» триватиме 3 дні – з 2 по 4 серпня, протягом яких можна насолоджуватися сучасною музикою, не покидаючи острів. Для гостей облаштують наметове містечко з фудкортами та усіма зручностями. А ще 3 сцени. Перша електронна – від дніпровського арт-клубу «Модуль» – буде цілодобовою. На інших 2 виступатимуть зірки світового рівня, такі як Кадебостані, Скінд Дред, Лорді, гурт Крейзі Таун та Зардонік, діджей з Венесуели. Серед українських виконавців – Курган і Агрегат, Бумбокс, Піанобой, Танок на Майдані Конго, Еполетс, Юко і Латекс Фауна. Детальний лайн-ап можна подивитися на сайті «Безвіз Фемілі». Там же придбати квитки, забронювати намет або місце на парковці. Понтонний міст, який звели до фестивалю «Джаз» на Дніпрі, залишається на своєму місці. Тож дістатися локації тепер просто. Організатори підготували для гостей чимало інших розваг, не тільки музичних. Например, детские зоны, где можно будет приходить с детьми, все аттракционы будут бесплатными, будут VR-игры, PlayStation, консоли. То есть можно вот приехать туда с 8 утра 2 августа и выехать 5 числа в 8 утра из палаточного городка, и вы на входе будете получать программки, на которых будет расписана детально программа мероприятий на всех абсолютно локациях. И мы гадаем, что цей фестиваль стане вже традиційним і буде розширити свою географію. І я гадаю, що це буде великим задоволенням, великим сюрпризом для нашого міста, і він буде мати великий резонанс, позитивний резонанс. Понтонний мост, я подчеркнув, залишається до 5 августа, до кінця всіх 3 фестивалів, цього проєкту «Наш остров».